Всім привіт! Мене звати Андрій Хливнюк, я вокаліст українського гурту Boombox, а також рядовий батальйону ТОР, спецпідрозділ Sophia. І сьогодні, зараз, разом з асоціацією IT Ukraine, ми починаємо збір на безпілотні літальні апарати. Це професійне велике крило, яке несе заряд і бачить, що у ворога діється в тилах. Один із вас, із тих, хто перерахує гроші, отримає плитоноску, в якій я працюю 3 місяці, від початку повномасштабного вторгнення російсько-фашистських військ на територію української незалежної держави. Дякую вам за підтримку. Це дуже і дуже важливо. Разом переможемо.